Військовослужбовці готові захищати життя своїх співвітчизників не тільки в воєнний період, а й в мирний час. В рамках Дня донора офіцери та курсанти здали близько 30 літрів крові для ветеранів Великої Вітчизняної війни і Збройних сил України, а також військовослужбовців Одеського гарнізону, які проходять лікування у місцевому шпиталі. Донори у погонах одразу відгукнулися на прохання про допомогу. Люди в погонах, як завжди, на цю пропозицію відгукнулися перші. Тому що, як завжди, вони допомагають суспільству всьому, чим тільки вони можуть. Я вважаю, що це є досить доречним, і такі заходи потрібно проводити частіше у Збройних силах і взагалі в цілому у суспільстві. У благодійній акції взяли участь понад 60 офіцерів та курсантів, кожен з яких здав близько 400 мл крові. Здача крові, ну, яка зараз проводиться у нас максимально від 350 до 450 мл, може врятувати життя максимально трьом людям. Це несе велику суспільну користь. Наші курсанти мають бажання висловлювати таку внутрішню потребу допомагати людям. Лікарі стверджують, що донорство не тільки шляхетна справа, а й корисна профілактична процедура, адже регулярне здавання крові підвищує імунітет та запобігає розвитку серцево-судинних захворювань.